Привіт, мої дорогі друзі! Я радий представити нашу сьогоднішню гостю, знаного таролога в Україні, нашу постійну експертку, пані Людмилу Хомутовську. Пані Людмило, я вас радий бачити. Я вас теж, Мирослав. Вітаю всіх наших глядачів, вітаю вас. Вітаю сьогоднішній день! Друзі, ви на каналі Мирослав Солонар, долучайтеся до нашої розмови, ставте свої запитання. Пані Людмило, ми з вами пишемо це інтерв'ю безпосередньо 6 грудня, в День Збройних Сил України. Я хочу привітати всіх наших захисників, захисниць, які боронять нашу землю, з таким класним днем, з Днем Першої Армії Світу. Пані Людмило, який настрій в наших військових? Ви, напевне, робили розклад на це. Розкажіть, будь ласка. Давайте подивимося. Сьогодні ніхто не питав це за настрій військових. Знаєте, всі на готові на перемогу йти далі в бій, так що там доволі все на підйомі. Все добре в нас військових. Тепер давайте почнемо безпосередньо з оперативної обстановки на фронтах. Я знаю, що ви проглядаєте це питання кожного божого дня, і власне це турбує наших глядачів. Щосекунди вони хочуть знати, що там зараз відбувається. Давайте почнемо із Херсонщини. Що наразі там буде в найближчі дні, тижні? Чи будуть обстріли? Чи очікується звільнення наших земель нашою армією? Чи будуть обстріли? Обстріли будуть, і звільнення нам теж обіцяють. У нас дві шестірки в Ростаді, які говорять про те, що починається звільнення. Тут хороша новина, що воно починається, погано, що вона трошки йде більше помалу, чим ми думали. Якось очами наших ЗСУ це мало бути чуть-чуть швидше. Але в принципі нам говорять, що хай не переживають, воно йде своїм часом, своєю чередою, все буде добре. А далі Запоріжжя. Чи готові тут росіяни вже тікати? Ну, не вже тікають. Вже. Можуть це прикрашати, можуть не прикрашати. Там буде, на кшталт того, згадуйте, от як було в Херсоні. Вони ж почали міграцію, і потім залишилась якась невелика кількість, і вже вони там робили вигляд, що це. Тому що нам показують, що вони вже втікають там. Команда є, все змінюється, хоча ми будемо чути в цей час різні бачення, що там то є домовленості, то нема домовленості, але в будь-якому випадку там російська армія починає мало-помалу звідти валити. Дають драпу. Саме так. По різним інсайдерським інформаціям, власне, відомо, що росіяни скоро вийдуть із Запорізької атомної електростанції. Це правда? Дивіться, що чи вийдуть, вони скоро вийдуть, але потрібно розуміти, чому вони ще це не зробили, тому що йдуть якісь перемовини, якісь йдуть торги. Щось, що стосується росіян. Так що тут, поки вони ще там домовляються за якісь свої плюшечки, але в принципі там вже все вирішено. Тут просто питання часу. Чи правильно я розумію, що якщо росіяни вийдуть із ЗАЕС, да, Запорізької атомної електростанції, то вони здадуть і Енергодар? Бо якби, ну, воно в місті Енергодар знаходиться. А там взагалі буде щось, знаєте, одне потягне інше, воно якось, як за шнурочок, колись пам'ятаєте, як ми з котиком грали, шнурочок потягнули і побіг хвостик ззаду, так що тут таке саме. Донецька та Луганська області, там дуже важко, пані Людмило. Що ви можете сказати про цей напрямок, де з одного боку наші бійці тримають до останнього оборону, просто в найсуворіших умовах, з іншого боку на Луганщині пробують наступати вже, мороз почався, техніка вже проїжджає. В нас Луганська в кращій ситуації, ніж Донецька. І там дійсно в нас буде теж якийсь рух, він буде, там і підготовка є, і зброя є, щось чекали. А по Донецьку там все тяжко. Поки я не можу сказати, що там, знаєте, якось так все буде добре, але навіть не дивлячись на те, все тяжко, нам обіцяють якісь хороші новини навіть звідти.
Окремо спитаю про Бахмут і Авдіївку. Російські пропагандисти волають, от там окруження возле Бахмута, возле Авдіївки. Давайте внесіть ясність в це питання. Та ні, в нас, я не можу сказати, що там є окруження, там точно немає. Там є якісь просто, знаєте, стіна на стіну. Одні не продавлюють інші не продавлюють перших. І це, от там в цьому саме оця причина. Так що, поки там, я не бачу там ні в якому разі якогось окруження. Я просто бачу на рівні того, що зараз там важко. Авдіївка, кстати, там чекаємо якісь трошки кращих новин, чим від Бахмута, тому що по Бахмуту, поки там нашими очами, ну як ми бачимо, знаєте, ми сидимо тут в теплі і ми бачимо, що там нічого не відбувається. А якщо дивитися очами ЗСУ, то там відбуваються тяжкі бої, і ще ніхто нікуди. По Бахмуту поки там такого великого руху не бачу, а по Авдіївці бачу. По Авдіївці буде. Коли, пані Людмило, очікувати наступного масованого ракетного удару по Україні? Ну, дивіться, там готуються, вони навіть зараз готуються, тому що спитала, чи буде на цій ще неділі, на цьому тижні, у нас сьогодні 6 і плюс 7 днів, то по всім даним буде, за оці 7 днів, по всім даним буде, тому що готуються, є конкретно наказ, зараз підтягують, я так і думаю, що буде. Напротязі тижня буде. Яким областям потрібно приготуватися? Центр у нас південь доволі, я так розумію, що південь активний і схід у нас активний. Захід нам показують, що відбудуться малою кров'ю, наскільки це може на сьогодні. Тобто захід якось там, він не настільки буде важливий для ворога, як саме центр і південь. І, напевне, Київ. Центр, я сюди дивлюся, що це Київ, це ж наш центр, так і є. Так що, ну, хороша новина, що все рівно, там, не дивлячись на те, що вони їдуть, в нас якось вистроєний захист. Тому і з того, що я бачу, що, ну, так бачить Таро цими очами, що те, що вони роблять, те, що вони летять на центр, це якась дурня несусвітня. Вони просто на рівні вчорашнього обстрілу, коли дуже багато всього потрачено, мало ефекту. Очевидно, що росіяни спробують нанести в майбутньому і якийсь потужний удар по банківській системі України. Банківська система, ну, це вкрай важливо, зв'язує українців з грошима, а по банківській системі отримуємо грошову допомогу від наших міжнародних партнерів. Чи вистоїть наша банківська система? Ні, банківська система одно 100% вистоїть, там навіть не може бути варіантів. Єдине, що потрібно, що там не на рівні того, що вони там будуть громити банків. Громити банки – це як одне із. А тут тема того, що чекаємо якусь масовану атаку на банківську систему. Я так розумію, що комп'ютерну атаку, тому що щось там повинні вони щось подібного, тому що тут задіяна інформація, сплутати інформацію. Так що, угу, це може якийсь вірус туди засунути, чи, ну, щось на кшталт того. Вони можуть таким чином створити проблему на день-два, тобто чи це власне на годину максимум і все вирішиться? Ні, це щось буде короткочасно.
Короткочасне, це не на, тому що, ну, може, знаєте, якісь відділення і буде один день не працювати, але якщо от дивитися очами банківської системи, то вони бачать, що це буде щось така маленька, якась така поломка, яку швиденько виправлять, де буде знову щастя. Далі трішечки про політику. Кремль анонсував візит ботоксного диктатора на Донбас. То що, хоче прощатися, пані Людмило? Ви знаєте, що я, наскільки розумію, чи він поїде, я на перше питання, чи він дійсно поїде, по всім даним, вони зараз будуть розказувати, розвивати цю тему, але там поїхати він поїде, але там якісь будуть відкладення періодичні. То він їде, то він не їде, то він почекає, то він тут танці такі чекаємо, і при тому нам показують, що він хворий. Не дивлячись на весь цей кураж, який ми дивимося, він хворий, і це для нього важко. Це однозначно є. Чи він їде туди прощатися? Він їде, чи розуміє він, що його здають? Він розуміє, але потрібна картинка для його країни. Він це все робить для своєї країни, це, ну, розумієте, вождь їде пофотографуватися. Так що, ну, будемо бачити це шоу, бо хіба ми одне шоу бачили за весь цей час? Ну, очевидно, пані Людмила, що це буде, власне, не він справжній, да, якщо він існує такий справжній, це буде двійник. Бо, ну, справжнього його там просто замочать. Ну, даруйте просто. Буде двійник, але я вам ще раз говорю, що він хворий. Тут нам показує, що навіть не здивуюся, якщо зараз його якась є температура, тому що якось зараз він прихворів. А зараз моя улюблена рубрика «Що там відбувається за перебріком?». А тиждень розпочався із бавовни. Там аеродром в Курську, аеродром в Енгельсі, аеродром в Рязані, да, там бойові комарі атакували. Ну, є така ситуація. А чи будуть ще якісь атаки по авіабазам Росії? Ну, найближчим часом, найближчий день, там, тиждень. Я думаю, що будуть. Це загалом якийсь вірус. Напевно, тих комарів якось розвелося, і ми чекаємо на якийсь вірус. Не дивуйтесь, що це буде все ближче і ближче до центру. Тому що щось повинно бути в центрі, десь ще з місяць назад це почало показувати, що там буде гарячіше. Так що ті комари, вони пробираються, не дивлячись на сніги. У світлі цих подій хочу запитати за столицю Російської Федерації, бо просто я бачу по різним телеграм-паблікам, що дуже сильно бояться росіяни за Москву. Росіяни, от, зазвичай вони люблять вживати фразу «как Москва похорошела при Собянині». А я вас хочу запитати, пані Людмило, а як Москва похорошеє при Буданові, начальнику Головного управління розвідки України? Тобто, от розкажіть, яка у вас є інформація про довгоочікуваний удар по столиці Російської Федерації? Ну, там буде якийсь удар, що називається по якомусь сокровенному, може це навіть буде Кремль, я не знаю, ну щось там сокровенне. От конкретно щось, що це їм болить, там буде, однозначно там буде удар, так що якщо ми дивимося, як він нам похорошеє, то нам говорять, що прийдеться ремонтувати і при тому ремонтувати щось глобально. Так що чекаємо ми від тих кумарів і звідти вісті, тим більше я ж говорю, цю вже інформацію показують, вона вже в просторі є, та просто треба витримати час, щоб це було для українців підтримка, а з іншої сторони іноді потрібно показувати, що всі ми під Богом, розумієте? Часові рамки, пані Людмило, можете назвати удару по Москві? Тобто я не знаю, чи це удар буде, там, я не знаю, комарів, да, чи там ще щось інше. Тобто от коли? Я так розумію, що це не буде, на жаль, цьому році, це буде на початку слідуючого року. На початку, самому початку. Окей, завершити розмову, пані Людмило, хочеться таким от запитанням. У вас недавно був день народження. Дякую. Розкажіть, будь ласка, що ви загадали? Я загадала перемогу України. От хочете мені вірте, хочете ні, діти приходять з величезним таким тортом гарним.
і говорить: мама, загадуй бажання. А я стою і розумію, що я хочу тільки одне – це перемогу України. Більше все останнє, воно взагалі ніяке. І я за перемогу України хочу якнайшвидше, і ці свічки затушила, затухли зразу. Ну, якщо відомий таролог щось загадує, то це не просто так, пані Людмило. Згідно. Дуже дякую вам за розмову. Друзі, ви були на каналі Мирослав Солонар. Підписуйтесь на мій YouTube-канал, де ви дивилися інтерв'ю з пані Людмилою Хомутовською, відомим тарологом. Підписуйтесь на YouTube-канал пані Людмили. Ще раз наших захисників і захисниць з цим великим класним святом. Всім дякую, що ви нас сьогодні дивилися. Ставте свої запитання. Всім добра і слава Україні! Героям слава!